Для мене Suzuki Vitara S – це той варіант, коли щодня можна спокійно їздити на роботу, а потім за нагоди прохопити зв'язку швидких віражів чи навіть виїхати на трек. І в цьому сенсі 140 кінських сил, звичайно, це не 200 коней, але для такої мізерної маси цього вистачає з головою. То що ж за кермом Vitara S допомагає мені їхати швидко? Ну, в першу чергу, звичайно, новий турбомотор Booster Jet, про який раніше за кермом Suzuki можна було тільки мріяти, і який вивів марку на абсолютно новий рівень. А ще мені подобається, як точно і швидко реагує коробка на найменше натискання педалі газу і як приємно звучить з хрипотою випускна система. Але на окремі компліменти заслуговує автоматична коробка передач, яка вміє бути такою м'якою і акуратною, що навіть не завжди помічаю процес переходу на іншу швидкість. Але при цьому вона може бути дійсно бойовою. Якщо ж ви хочете взяти участь у перегонах, то не обов'язково переходити у ручний режим вибору передач. Тому що є шанс або ж перекрутити мотор, або невчасно підітнути наступну передачу. В автоматичному режимі коробка навіть краще робить усе це, адекватно використовуючи обертальний момент з самих низів. І найцікавіше, що аби створити таку азартну машину, Suzuki навіть не довелося модернізувати ходову частину, тому що вона завжди готова кудись повертати. Дуже азартна, настільки азартна, що ти відчуваєш це навіть на прямій. Тому, аби отримати трошки більше комфорту, все-таки варто їздити в завантаженому стані, бо з пасажирами цей автомобіль котиться трошки комфортніше. А в наступному випуску ми будемо з'ясовувати, чому Vitara S, окрім того, що є лідером з динаміки серед усіх Vitara, лишається ще й кращою з точки зору економічності.